26 числа зі сторони вулиці Білецької на Тернопільському ставі близько 22 години 40 хвилин потонув чоловік 72-го року народження. А 28 липня в Гусятинському районі в селі Кокошинці 62-го року народження мужчина потонув також. Про чергові трагічні випадки рятувальники щоразу розказують не заради цікавості, а як пересторогу для інших. Одні і ті ж причини, які щодня у всіх на слуху, забирають все нові життя. У 75% випадків трагедії стаються через алкоголь. Та й рятувати людину, яка тоне, далеко не завжди є кому. Зі всіх пляжів Тернопільщини паспортизований лише один – біля Тернопільського ставу. А ставків і озер в області – близько тисячі. Охопити їх 7 водолазних підрозділів не можуть, та й ті рятувальники, які нині працюють, роблять це швидше на ентузіазмі. Бо ж грошей додому приносять небагато, каже їх керівник. А борги по зарплатні тягнуться ще з минулого року. 30% за листопад і жодної гривні за грудень. Якби відбулася сесія обласної ради, нам райони виділили згідно програми пункту 5 на заходи рятування додатково 103 тисячі. І якби нам тих 103 тисячі дали, ми би могли практично погасити цю заборгованість буквально за один місяць, за минулий рік. А в тому році заборгованості ми не маємо, але самі знаєте, яка заробітна плата сьогодні отримається працівниками рятувально-водолазної служби. Ви дружина, ви знаєте, якби людина принесла 500 гривень заробітку за місяць, що це означає для сімейного бюджету. І навіть попри це рятувальники працюють совісно, запевняє Василь Козак. Цьогоріч вже врятували 19 людей. Проте втрати більші. З початку року в області вже потонуло 24 людини. Двоє з них – діти.